Бахмут – це Україна. Четверта бригада Національної гвардії України, батальйон «Свобода», Бахмут. Хлопці, які боронять нашу неньку Україну кожного дня, захищаючи територіальну цілісність, незалежність і мир кожного з українців. І зроблю все для того, щоб наступний рік, 23-й, був роком миру. Щоб кожен, хто прийшов зі зброєю, покинув нашу територію перед ногами. Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе! Слава нації! Смерть ворогам! Разом! Ідуть дівчата!